Нові платіжки наближаються. Якими б не були різноманітними інформаційні стрічки в Україні, головна тема тепер одна – це тарифи. Після рішення уряду збільшити ціну на газ для населення, більшість гадає, скільки ж доведеться платити і коли саме принесуть нові платіжки. Спробуємо розібратися сьогодні з цією проблемою. Але спочатку все ж зазначу, є в Україні меншість, яка може не хвилюватися. Вони встигли підготуватися до будь-яких тарифних сюрпризів. Хто ці люди – знає Ігор Левенок. Захмарні тарифи та зіпсовані нерви. Українці в очікуванні платіжок. Взимку будемо платити по-новому. Вартість газу для осель з автономним опаленням – 8 гривень 55 копійок за кубометр. Для квартир з лічильниками одна гігакалорія тепла коштуватиме близько 1800 гривень. Для осель із централізованим опаленням без лічильників обігрів одного квадратного метра – до 38 гривень. Сплатити комуналку, а на залишок якось прожити. Доходи українців за тарифами не встигають, тож люди вчаться економити, бо кожна заощаджена копійка – вважай зароблені гроші. Енергія на халяву, тобто у нас ядерний сонячний реактор над головою знаходиться, треба тільки правильно це все отримати. Це Олег Павловський. У Запоріжжі він знаменитість, бо його будинок не під'єднаний ані до електромереж, ані до газогону. 150 квадратів Олег обігріває сонцем. І от у мене зараз 24-22, підтримується температура в домі тільки від сонця. Важко повірити, утім таку температуру підтримують пивні бляшанки. Саме з них винахідник сконструював теплогенеруючі колектори. Взяв тут дырочки в банках, поділав, тут герметик намазав, тобто вони одна в одну отлично склеюють. Ось цей вентилятор, тихий, безшумний, який вдуває сонячний колектор в воздух. Зараз в ньому 36 градусів, це вже дує мені сюди. Там температура зимой доходить до 80-90 градусів тепла. Цей колектор у мене в прихожій обогріває. Этот коллектор у меня греет ванную комнату, и третий коллектор это греет спальню. Хоча як дивно, та взимку потужність колектора зростає. Навіть у мороз температура в оселі плюс 25-28 градусів. І все це майже задарма. Три коллектора у меня было, у меня уже было там в тот год, они мне сэкономили примерно процентов где-то 30-40 дров. Когда уже потом в следующий год у меня уже 6 от коллекторов стало, я вот за отопительный сезон уже где-то около 8 кубов у меня всего ушло. З електрикою в Олега теж жодних проблем. Струм видобувають сонячні батареї. Їх заощадливий винахідник встановив на даху. Ну, телевизор, там, ноутбук, холодильник – это же вообще вещи, которые не выключаются. Они постоянно работают, с ними вообще проблем нет. Дальше у нас есть как бы все блага, как у всех. Олег Павловський навіть торгувати кіловатами готовий. За законом він може приєднатися до зеленого тарифу. Це коли Обленерго зобов'язується купувати надлишки електрики з альтернативних джерел. Є реальний досвід, коли ця вся система окупається за 5-7 років. А це вже Київ. Колись цей будинок був звичайною сталінкою, як ось цей по сусідству. Обидва зведені 1954-го. Та сьогодні різняться як небо і земля. Мешканці цього будинку створили ОСББ. Почали вкладати гроші в енергоощадність та користуватися держпрограмами з енергоефективності. Ми зробили модернизацию индивидуального теплового пункта, утеплили верхний этаж, поменяли двери и окна на энергосберегающие, модернизировали систему освещения мест общего пользования, отбалансировали систему отопления и провели модернизацию системы горячего водоснабжения. Ось так нині виглядає теплорозподільчий пункт будинку. Суцільна теплоізоляція, скрізь прилади та автоматика. Система запрограмована підтримувати необхідну температуру в приміщеннях. Зайве тепло не витрачається. Мешканці платять за лічильником. 6 гривень 90 копійок. А звісно вам, скільки сусіди платять ваші, наприклад?
известно, предыдущий сезон отразился для них в размере 23-27 гривен за квадратный метр. Датчики смотрят, насколько нужно на данный момент сейчас, да, то есть столько горячей воды в доме для отопления. Если она не нужна, она перекрывается и дом не берет снаружи, да, то есть никакого отопления. Здесь находится все, что принимает решение автоматически, да, то есть снижать температуру, поднимать температуру, включать насосы, выключать насосы. В целом теплопункт сам по себе за счет регулирования, за счет вот таких вот мероприятий может дать экономию в 30-40%. Це звичайна радянська чавунна батарея. До того ж, зараз вона абсолютно холодна. Втім, на термометрі у під'їзді 20 градусів. Це енергоощадний будинок. Щойно температура впаде на кілька градусів, система опалення автоматично увімкнеться. Керувати системою опалення можна з мобільного додатка, з будь-якої точки земної кулі. Наприклад, жильці прийняли рішення увеличити температуру комфорту в квартирі. Для этого мне необходимо лишь зайти сюда дистанционно, выставить вместо 20 градусов 22. Площа квартиры пані Марины 100 квадратных метров. В родине маленькая дитина, тож в оселе має быть комфортно. Ну вот вы можете посмотреть на сегодняшний момент, вот сейчас 23,9 градуса, то есть 24. Мы, собственно, вот за все квадратные метры и платим. В прошлом году варьировали сумму от 300 до 500 гривен. Місяць. Яскраві приклади енергоощадності в Україні з'являються частіше. Життя змушує економити, і урядовці закликають заощаджувати на енергоносіях. От тільки енергетичні компанії-монополісти йти на зустріч людям не квапляться. Ми сьогодні, як споживачі, входимо в ключове протиріччя з системою теплокомуненерго. Це наші міські локальні монополії. Бо вони хочуть якомога більше і дорожче нам продати свого тепла. Вони хочуть впихнути, розумієте, бо їм це вигідно. У них тоді краще економічно. От і в Олега Павловського боротьба за зелений тариф триває вже півроку. Бо продати енергію Україні з енергетичною кризою виявляється непросто. Я уже начал к ним приходить каждую неделю и говорить, ну где, ну как, ну почему так, почему вы не выполняете свои обязательства. Ігор Левинок, Сергій Бордюжа, Сергій Єрьоменко. Подробиці тижня. Телеканал Інтер.